Молитва воїна номер 20. Я син своєї землі. Я буду за рідну землю стояти, бо Бог моя сила, і навіть якщо я один воїн добра, буду із Богом всюди і завжди стояти в добрі, ніхто мене не переможе, бо я воїн добра, який всюди іде тільки і завжди з Богом.